Так, дивіться, зараз пандемія, карантин, і ми намагаємося робити кожен наш ефір якомога кориснішим для вас. Тому ми сьогодні запросили Олександра Гришакова, медичного адвоката. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, давайте почнемо з самого поняття. Медичний адвокат. Хто це? Ну, по-перше, це адвокат. Так. Да? Це особа, яка має юридичну, вищу юридичну освіту, вона здала відповідний екзамен і працює в сфері медицини. Тобто вона фактично вирішує конфліктні ситуації або супроводжує медичний бізнес або суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність в сфері медицини. Тобто фактично він є таким, таким експертом в цій сфері, і в сфері юриспруденції, в сфері медицини. Тобто так. Так. А медичний адвокат, він має знати там медичну освіту хоча б поверхово чи ні? Тут щось я не знаю. Якось у мене медичний адвокат асоціюється з людиною, яка одночасно і медик, і адвокат. Ні, не потрібно. А, тільки юриспруденція. Не потрібно. Важливо тільки юриспруденція. Да, і в нас є кримінальні адвокати, да, вони ж криміналом там в місцях не столь віддалених не були, тому в даному випадку вони просто спеціалісти в цій сфері. Так і медичні адвокати також. Не обов'язково бути юрист і медик одночасно, тільки необхідно бути юристом, це обов'язково. Є юристи, медичні адвокати, дійсно, які дійсно є з медичною, вищою медичною освітою, так. Вони є фаховими, і вони дійсно відчувають ще більше відносини і взагалі відчувають ще більше лікаря і взагалі цю сферу. Олександре, ви, наскільки я знаю, спеціалізуєтесь у законодавстві щодо трансплантології в Україні. Також. Також. Ну так, знаєтесь у цій темі. Так. Які найбільші зараз прогалини, можливо, у цьому законодавстві? Взагалі воно ідеальне зараз? Давайте почнемо з того, що трансплантологія взагалі і трансплантація взагалі в Україні тільки починається. Тобто в нас було прийнято нещодавно закон відповідний про трансплантацію, було внесено відповідні зміни, і запрацювала навіть система інформаційна така в сфері трансплантації, пілотний проект з 1 січня цього року. І ми всі вже, лікарі, вже почали так потирати руки, що дійсно ця процедура вже піде. Однак в нас працює і вона гальмує принцип, основний принцип – це принцип незгоди. Так. Тобто загальний принцип про те, що кожен громадянин України апріорі, тобто замовчазним поняттям, згоди, він не дає згоди на вилучення донорських органів, тобто з себе. Якщо він констатує клінічну смерть, то в цьому випадку держава та взагалі лікарі не мають права у нього забрати ці органи. Тільки за особистою згодою його або родичів, які будуть його ховати, тобто цю особу. Тому в даному випадку поки що в нас низький рівень свідомості. У нас багато людей, які не розуміють, що можна давати згоду, а не можна давати тобто згоду. Людина взагалі живе, вона навіть, можливо, не замислюється над тим, що вона може підписати так якийсь папірець, і він може врятувати після смерті комусь життя за допомогою вас. Так, так, обов'язково. Якщо брати інші країни, наприклад, Білорусь, Америку, наприклад, Іспанію, вони є лідерами в цій сфері, і в сфері трансплантації, і в них є принцип згоди. Тобто кожен громадянин цієї країни, він автоматично дає згоду на своє донорство. А чи не порушується права людини? Автоматично просто давати згоду, ну це таке двояке питання. Ну це питання вже було прийнято на відповідних законодавчих рівнях. Так. Вони там прийняли, в деяких країнах навіть референдумом приймалося таке рішення. Тобто весь народ виявив таке бажання бути донорами в цій сфері і внести відповідні зміни. До Зеленського також зверталися з цим питанням, і він казав, що він планує це поставити питання на референдумі для того, щоб дійсно люди проголосували і дійсно дали своє бачення. Це просто як, ну, в мене, коли там теми України торкаються, я, безумовно, патріот, і я обожнюю Україну, проте стало жити в нас краще, а може бути ще краще, так? Може ще краще. Я зрозумів. Олександре, розкажіть, будь ласка, які найпопулярніші звернення до медичного адвоката? От, які, можливо, резонансні? Ну, взагалі, давайте просто розуміємо про те, що адвокат в більшості випадків – це
це такий посередник між лікарем та пацієнтом. І відносини лікар і пацієнт, вони такі дуже такі інтимні, дуже такі глибокі і дуже такі не завжди однозначні. Тобто, оскільки з одного боку це лікар, а з іншого боку це пацієнт, який, у якого щось болить. Так. І в цьому випадку дійсно можуть вони не домовитися щодо якихось питань. І тому в даному випадку юрист може виникнути, стає в даному випадку як медіатор, як посередник, як перекладач мови пацієнта на мову лікаря і навпаки. І тому в даному випадку дійсно дія і взагалі роль адвоката, медичного адвоката в цьому випадку, як згладжувати ці такі дуже такі острі вугли для того, щоб дійсно кути, для того, щоб одна сторона домовилася, або конфлікт, який зароджується, фактично він був нівельований. Тобто і ця справа не передалася до суду, наприклад. Але частіше вам доводиться бути на боці лікаря чи пацієнта? Ну, справа в тому, що коли я відкривав компанію і взагалі почав працювати свою ці діяльності, я відразу прийняв рішення про те, що ми на боці лікаря та медичного бізнесу. Чому? Оскільки ми вважаємо, що допомагаючи лікарям, роз'яснюючи, проводячи відповідну таку освітню діяльність, ми покращуємо саму медицину, тобто профілактично працюємо для того, щоб конфліктів було менше. Тому роз'яснюючи лікарям про те, що як необхідно лікувати, на підставі яких нормативних актів це повинно бути, як отримати ліцензії, як взагалі вирішувати будь-які конфлікти, ми про це говоримо лікарям, навчаємо їх і дійсно, через прийшовши наші курси, фактично наші освітні заходи або взагалі поспілкувавши з нами, у лікарів виникає менше питань з пацієнтами, конфліктів з пацієнтами, і вони дійсно вибудовують такі дуже етичні, правильні, юридично правильні відносини між собою. Ну, взагалі, якщо бувають випадки, так, що пацієнт постраждав, легко довести те, що це була недбалість лікаря? Якщо пацієнт постраждав дійсно від недбалості лікаря? Ну, річ у тому, що статистика взагалі медичних справ судових, вона не дуже велика. Тобто, тобто в рік розглядається приблизно 1000 справ на всю Україну. Якщо вважати, дивитися, скільки в нас взагалі лікарів в Україні, у нас лікарів приблизно 120-130 тисяч лікарів, фактично. Виникає ситуація, ну, практично кожен п'ята ситуація конфліктна. Однак вона не доходить до суду. І тільки 1000 тільки доходить до суду, якщо дійсно там вже критична якась ситуація, дійсно там або летальний випадок, або тяжкі тілесні ушкодження були нанесені пацієнтові, то в даному випадку переводиться ця справа до суду. Однак довести вкрай важко, оскільки питання щодо якості надання медичної допомоги переноситься до судового медичного експерта. І він повинен дати свої такі резолюції і сказати, дійсно, лікар допустив помилку. Або лікар не допустив помилку. Да? І в цьому випадку вони дуже, дуже такі витієвато виписують ці норми, і в суду виникає, тобто він не отримує якоїсь такої підтримки, тобто суд на підставі судового медичного експерта повинен винести відповідне рішення. Якщо воно, я маю на увазі висновок судового експерта, судового медичного експерта, не дуже якісний, то в цьому випадку таке ж неякісне буде рішення. Слухайте, я просто хочу стати на бік звичайних українців, да, середньостатистичні українці, які там, ну, не можуть собі дозволити частного адвоката. І от питання, від держави середньостатистичний пацієнт, який постраждав від лікаря, він має право на медичного адвоката саме від держави? Чи це тільки частна практика? Ну, річ у тому, що в нас є інститут безкоштовних адвокатів. Це при Міністерстві юстиції України є безкоштовна така адвокатська допомога. І кожен громадянин, у якого немає грошових коштів, щоб отримати свого приватного адвоката, особистого адвоката, він може звернутися до цієї інституції і отримати відповідного адвоката безкоштовно. Можливо, або там за мінімальну там плату. Тобто, так. Я зрозумів. Олександр, а скажіть, які сфери впливу медичного адвоката? Всі, де є відносини лікар і пацієнт. Просто я от чогось, мені приходить на думку покращення в Україні, так, про які всі говорять. Тобто система охорони здоров'я України не була готова як до такої до пандемії. Так. Зараз почалася вакцинація. Чи були прецеденти пацієнта та лікаря під час цієї вакцинації?
Та багато було. Конфлікт, тобто, де залучалися медичні адвокати? Так. Або, ну, буває дуже часто. Період пандемії, взагалі, в нашій практиці, якщо до пандемії ми беремо статистику, ми розглядали конфліктні ситуації між лікарем та пацієнтом приблизно 2 випадки на місяць, то зараз у нас 5 на день. В середньому, на день. Ну, так, тобто, м'яко кажучи, збільшилося. Збільшилося, дуже значно збільшилося. Тому в даному випадку виникають питання, і пов'язані із лікуванням ковіду, і взагалі не надання медичної допомоги. Наприклад, пацієнт приїздить до медичного закладу, а він повністю ковідний. Да? А в нього захворювання не ковідне, а, наприклад, захворювання, наприклад, серцево-судинної сфери. В цьому випадку він страждає, він не отримує відповідну медичну допомогу, і були випадки, навіть коли під стінами медичного закладу він помирав. Угу. Були на такі жаль, випадки. Так, є у нас. І дійсно, в цьому випадку медичний адвокат, медичний юрист, він або на боці пацієнта, або на боці лікаря взагалі вирішує цю ситуацію для того, щоб дійсно дві сторони були, знаєте, було дотримане принципу він-він. Тобто переміг одна і одна сторона. Навіть коли порушені були права, однак між собою можна домовитися про якісь там відносини. Можливо, там фінансові, можливо, якісь інші. Да? Про це можна домовитися. Молятися і досудово також. Я зрозумів. Слухайте, якщо ми повернемось до трансплантології, так, все ж таки, от зараз я маю інформацію, що в Україні запланували зробити 480 трансплантацій кісткового мозку у цьому році. Якщо першочергово люди не підписують згоду, як змогли запланувати таку? Чи це ті, хто потребують? Це ті, хто потребують. Тобто 480 людей лише кісткового мозку потребують. Ми не говоримо там про нирки, про інші органи. Тобто це реципієнти, які... Потребують донора. Так. Вони очікують. Чи реально зараз, виходячи з нашої законодавчої бази, так, виконати оці операції? Ну, дивіться, якщо без підтримки держави це не буде реально. Оскільки, по-перше, у нас, знову ж таки, діє принцип незгоди. Якщо ми його не змінимо, система сама не запрацює. Однак вже Міністерство охорони здоров'я, взагалі разом з Міністерством юстиції і внутрішніх справ, приймали рішення про те, що людям будуть більше розповідати про це, про їх можливість виявити таке бажання. І разом з отриманням якихось офіційних документів, наприклад, паспорта, водійських прав, наприклад, свідоцтва про там, народження і таке інше, будуть давати можливість заповнити форму. Просто анкетку. І заповнюють про те, що ви даєте згоду чи не даєте. І хоча б опитування, можливо. А якщо людина заповнила ось такий документ, це вже буде значити це юридично, що вона дала згоду, так, правда? Так, цю інформацію вносять до реєстру. І ця особа буде фактично донором. Однак це не на все життя. Він може передумати на завтра ж. І відмовитися. Це можливо, так. Однак це необхідно доносити всім громадянам України про те, що в них є право розпорядитися навіть після своєї смерті своїми органами. Але також для того, щоб комусь там допомогти. Іде фактор родичів, так, які там займаються процедурою поховання. Якщо, наприклад, родичі не знали, що людина, яка померла, дала на це згоду, так, на вилучення якогось органу. Бувають такі ситуації? Бувають. І як їх тоді вирішують? Бувають. Ну, все ж таки, особа за своє життя, свідоме життя, виявила таке бажання, тому в даному випадку це пріоритет. Коли вона не виявила, і в цьому випадку дійсно лікарі можуть, наприклад, сказати про те, що ваш родич, наприклад, помирає, ви можете виявити своє бажання. Однак тут вже лікарі, координатори, там, трансплантанти, вони повинні правильно етично донести інформацію цим родичам про те, що ваш, наприклад, родич зараз помирає, ви можете виявити бажання і ці органи, наприклад, візьмуть для реципієнта, який потребує в тих органах, які є здоровими вашому в родичі. Фактично. Слухайте, а де межа між чорною трансплантологією і законною? Ну, ми знаємо, що є такі випадки. Ну, дивіться, що таке чорна трансплантологія? Так. Чорна трансплантологія називають кожного разу лікарів-хірургів, коли процедуру вони не дотримали. Тобто не дотримали саму процедуру трансплантації. І якщо не дотримана була сама процедура трансплантації, ця процедура взагалі перетворюється з нормальної,
цивілізованої процедури трансплантації на кримінальну. Кримінальний злочин. І в цьому випадку дійсно вже кваліфікуються дії лікаря-трансплантолога як взагалі незаконні. А якщо незаконні, то, до речі, відразу до нього і прикріплюється таке поняття, як чорний трансплантолог. Тобто він порушив вимоги чинного законодавства, кримінальний злочин. За це дійсно передбачена кримінальна відповідальність і щодо лікаря порушується кримінальна справа. Тобто це має бути, там, наприклад, вилучення органу має відбуватися там виключно в медичній установі, так? Дійсно. Процедура взагалі, давайте розберемося, що, як взагалі відбуватися повинна взагалі передбачена чинним законодавством у нас в Україні. Вилучення органу відбувається тільки в комунальних та державних установах медичних. Тобто не в приватній, не в підвалі десь, не в медичному закладі якомусь чим приватному, а тільки державні та комунальні. Тобто є відповідні наймані працівники, які кваліфіковані, які знають це, як робити, і це вони вилучають цей орган, а потім цей орган передають вже реципієнту, де будуть це вставляти. Не особисто йому передають, а от ті установи, де буде відбуватися пересадка цього органу. Це може відбуватися вже і в комунальному, комунальному, державному та приватному також. Тому в даному випадку цей орган можна передати в інше. Питання в логістиці. Кожен орган має відповідний строк, термін життя. Деякі живуть 4 години, деякі живуть там декілька, можливо, там днів можуть жити, однак необхідно дійсно це правильно мати технологію трансплантації, логістики, зберігання цих органів належного для того, щоб дійсно потім цей орган могли пересадити і він прижився. Хто має бути, секундочку, ще питання, хто має бути посередником головним виступати? Тут лікар, який знає, що от є людина, яка, ну правда, нічого не вдієш, вона вже або померла, або вона вже дійсно помирає, і людина, яка потребує органа. Це лікар, це посередник, перш за все? Може бути лікар, а може бути ще така є посада координатор-трансплантант. Така посада. Він займається саме фактично відносинами з родичами, роз'яснює їм юридичні такі документи для того, щоб вони виявили своє бажання, супроводжує взагалі всю цю процедуру, тобто цього органу, до того, як його цей орган передадуть, наприклад, до реципієнта, фактично, тобто до медичного закладу, де буде відбуватися пересадка реципієнту. Однак це взагалі я спілкувався з лікарями, хірургами, і вони кажуть про те, що взагалі це, якщо технічно, ця процедура не дуже складна. Тобто наші лікарі... Ще морально, мабуть, і юридично, Вона складна юридично, морально. І ще дуже велике питання по реабілітації. Щоб цей орган прижився. А він же ж може і не прижитися. А може не прижитися. Є випадки, коли 2-3 рази фактично пересаджують орган для того, щоб фактично там людина надалі ще прожила деякий час. Тому в даному випадку питання пересадки взагалі юридично, це необхідно дійсно врегулювати це питання за юристами, за законотворцями. Однак питання щодо реабілітації після пересадки органу. Це питання дійсно необхідно ще врегульовувати, оскільки для того, щоб взагалі орган прижився, необхідно належне лікування, реабілітація, ліки якісні. А в нас в Україні надають ліки, які не дуже якісні. І вони можуть, наприклад, лікар приписує, наприклад, німецький препарат, однак він в Україні не зареєстрований. Але це вже провина лікаря, правильно? Так. Відповідальність лікаря. Лікар каже про те, що він буде ефективний для вас. Вам в Україні це пересадили, цей відповідний орган, щоб він прижився. Вам необхідно навіть саме там німецький препарат. А в Україні його немає. Це питання до України. І Україна може запропонувати генерик, тобто копію цього препарату. Він не є якісний завжди, не завжди якісний. Тому в даному випадку реабілітація, вона дуже важлива після самої пересадки. І тому дуже часто буває таке, що операція відбулася належним чином, все відбулося дійсно якісно, лікарі відпрацювали героїчно, однак реабілітація відбулася неякісно. І тому знову ж таки відторгнення органу і потім знову пересадка. Слухайте, ми зараз заговорили за цю тему, не думайте, що ми вас якось жахаємо так для ранкового ефіру, адже це дійсно важливо. Ми зараз говоримо більше не про смерть, а про життя, яке
ви або хтось може подарувати у майбутньому, дай Боже, там через 100 років і більше. Ну і взагалі ми маємо насолоджуватися життям, поки живі, здорові, і цінувати здоров'я. Це найголовніше. У нас у гостях був Олександр Гришаков, медичний адвокат. Ми вам дякуємо, Олександре. Сьогодні середа, 31 березня, і на сьогодні прямий ефір завершено. Проте про вас ми не забули на YouTube-каналі «Правда тут». Підписуйтесь на найактуальніші інтерв'ю та новини. Усе важливе, усе цікаве, усе актуальне. Лише дзвіночок натисніть, і буде все добре. We'll be right back.